Поляки закидали йому зраду, а українці спершу вважали польським агентом. Всупереч усім, він обрав українську ідентичність і змінив не лише своє життя, а й хід історії цілого народу. Він народився графом і міг прожити безбідне життя, але він свідомо обирає скромну келію замість розкішного маєтку. Польський аристократ став українським єпископом. Це Андрей Шептицький. 29 червня 1888 року. Граф Ян Кантій Шептицький з дружиною Софією мовчки проводять сина до воріт монастиря отців Василіан в Добромелі. Вибір парубка стати не просто священнослужителем, а саме греко-католицької церкви неабияк шокує батьків. Граф своєму синові, який захоплювався верховою їздою і мисливством, передбачав видатну кар'єру в польському війську. Однак уже за кілька місяців Роман Шептицький складе перші чернечі обіти і прийме ім'я Андрей. Стати монахом східного обряду фактично означало стати русином, тобто українцем, пояснює Ліліана Гентуш, яка впродовж 10 років досліджує спадщину митрополита Андрея Шептицького. Вибір польського аристократа для багатьох був незрозумілим. Для Шептицького задекларувати те, що він хоче змінити обряд, це означало дуже багато змін. Тобто це була і зміна релігійна, це було переосмислення свого етнічного коріння, і також якби свого роду зміна соціального статусу для аристократа. Мати також це відчувала досить гостро. Як це буде так, що її син буде ходити до іншої церкви, буде належати до іншої релігійної спільноти. І більше того, вона бачила греко-католиків, вона пише, що в її розумінні греко-католицькі священники є малоосвічені, є селяни, некультурні, які не мають, якби не вміють себе поводити в товаристві, не мають культури і тому подібне. І вона так написала таке слово, що вона переживає, що її син схлопіє. Майбутній митрополит Галицький походив зі стародавнього українського роду. Втім, у 19 столітті Шептицькі сполячилися і стали римокатоликами. Мати Андрея Шептицького була донькою відомого польського драматурга, графа Олександра Фредро. Батько – посол Галицького сейму. Усе життя працював для того, щоб земельні володіння родини були прибутковими. Маєток Шептицьких знаходився у селищі Прилбичі, що на Львівщині. Чимало коштів Ян Кантій Шептицький вкладав в освіту своїх нащадків, а мав він 7 синів, з яких вижило 5. Тоді освіта була платною і по кишені була лише багатіям. Хоча Ромусь, так називали Андрея Шептицького вдома, уже визначився, що піде у Василянський монастир, граф наполіг, аби він спершу закінчив університет. Намагаючись відмовити сина, Ян Кантій не хотів визнавати, що саме він підштовхнув Романа до зміни ідентичності. Батько сам був дуже зацікавлений завжди історією своєї родини. Він збирав документи єпископів, архієпископів Шептицьких. Їхні портрети були у нього, їхні документи. Він дуже цікавився цією діяльністю своїх предків. Родина була міцно пов'язана з греко-католицькою церквою через те, що 3 єпископи і архієпископи були походження з цієї родини. Тобто це Варлаам, Лев, Атанасій Шептицький, які були спочатку єпископами, Лев і Атанасій архієпископами львівськими. Виваженого молодого монаха, правника за освітою, швидко помічають вищі ієрархи греко-католицької церкви. Священнича кар'єра Андрія Шептицького була стрімкою. 1896-го його призначили ігуменом монастиря святого Онуфрія у Львові. А через 3 роки, коли Шептицькому було 34, імператор Франц Йосип І номінував його на єпископа Станіславського. Будучи молодим юнаком, він двічі, знову ж завдяки фінансовій допомозі батька, він їздив в Рим. І в Римі, знаєте, він будував свої перші контакти з людьми тої ватиканської ієрархії. Коли постало питання обрання призначення єпископа Станіславівського, то його кандидатуру
представили і висував Ватикан. Ватикан спочатку навіть був схильний до того, щоб призначити його відразу архієпископом. Українські греко-католицькі священники і навіть попередній архієпископ Сембратович, вони також мали якісь свої застереження до Шептицького з огляду на його походження, розумієте, аристократичне, і вважали, що він може мати якийсь план полонізації греко-католицької церкви. Після смерті митрополита Юліана Саскоєловського вибір Ватикану був уже очевидним. 17 грудня 1900 року на Свято-Юрську гору знову зійшов представник роду Шептицьких. Тут, у Львові, на вулиці Руській, у 30-х роках була крамничка кондитерської фабрики «Фортуна Нова», в яку Шептицький інвестував кілька тисяч доларів. І тут же банк гіпотечний, який йому частково належав. Якби митрополит жив би сьогодні, він би неодмінно входив до списків журналу Forbes. Але, на відміну від нинішніх багатіїв, він любив Україну до глибини власної кишені. Навесні 1924 року на зустріч із митрополитом поспішає перша бізнес-леді Галичини Клементина Авдикович-Глинська. Українка, яка заснувала фабрику цукерків під назвою «Фортуна Нова», наважується звернутися до Андрея Шептицького за допомогою. Власну справу Клементина Авдикович розпочала 2 роки тому. Після смерті чоловіка, гімназійного професора в Перемишлі, вона залишилася з 2 дітьми. Аби прогодувати сім'ю, жінка продала швейну машинку і придбала мішок цукру. На маленькій кухонці варила цукор, додавала сироп і барвник. Готову помадку накладала у коробки і розносила по цукернях. Смаколики від пані Авдикович швидко стали улюбленими серед жителів Перемишля. Клементина вирішує ризикнути і переїжджає до Львова. Тут практично з нуля вона створює кондитерську фабрику. Аби конкурувати на ринку, український бізнес потребує постійних інвестицій. Митрополит Шептицький це розуміє і погодився вкласти в бізнес Авдикович $10 тисяч США, тобто стати її бізнес-партнером. На таке українська бізнес-леді навіть не сподівалася. Після цього вчинку Шептицького у церковних колах засуджують за те, що довірив такі великі кошти жінці. Авдикович та Шептицький укладають угоду про спільне підприємство. Митрополит вкладає до статутного фонду «Фортуни Нової» $46 тисяч, а також надає в оренду нерухомість. Після модернізації на фабриці працюють 125 робітників. Щодня виготовляють близько 5 тонн солодкої продукції та збувають її у кількох фірмових крамницях. Принципи управління та ведення бізнесу Андрея Шептицького нині викладають і цитують у бізнес-школах та на тренінгах. Софія Опацька, засновниця Львівської бізнес-школи УКУ, ділиться лайфхаками від митрополита. Не продавай товар з дефектом, тобто продавай якісний продукт, став чесну ціну, плати відповідно і чесно працівникам, намагайся бути власником. Інвестуй в свою освіту і співпрацюй з іншими, тому що в спілці, в кооперативі ми набагато можемо бути сильнішими, аніж поокремо. От 6 таких принципів, які з одного боку звучать дуже просто, але їх насправді дуже складно реалізувати, якщо пробувати це робити щодня і якщо пробувати це робити в довгій перспективі. Андрей Шептицький інвестує не лише у «Фортуну Нову». Він фінансово підтримує активних українських підприємців. Коли вони ставали на ноги, то частину прибутку віддавали на розвиток освіти, науки і мистецтва. Так робили кооперативні спілки «Народна торгівля» і «Маслосоюз». Саме у цей час на Галичині серед українців з'явилося гасло «Свій до свого по своє». Чимало українців на початку минулого століття не мали ні земельної ділянки, ні грошей, щоб її купити. Тож у 1910 році Андрей Шептицький вирішив заснувати банк, аби забезпечити простий люд доступними кредитами. На рахунках земельного банку гіпотетично сам митрополит зберігав 4,5 мільйонів крон. Це був перший український банк, який визнали у світі, а його цінні папери оплачували у всіх фінансових установах Європи.
Будучи митрополитом, Андрей Шептицький брався за втілення найсміливіших бізнес-ідей. Владика навіть видобував нафту. Нині Борислав та Східниця – відомі курорти Західної України, а наприкінці 19 століття ці містечка називали Галицькою Каліфорнією, бо тут видобували нафту. Нею були багаті й землі митрополії у селі Перегінсько, сучасної Івано-Франківської області. Тож після Першої світової війни митрополит підписав угоду із нафтовими товариствами та надав дозвіл на видобуток у цій місцевості. Українців і Галичина – це була найбідніша частина Австро-Угорської імперії. І так, можливо, до українців ставилися не найгірше, але при цьому всьому українці були в злиднях, і це все була паства митрополита. Маючи оцю величезну віру і довіру до Бога, він також не забув про всі ті вмілості і всі ці знання, які він отримав в інших середовищах, і він це просто зумів дуже добре поєднати. Мені здається, те, чого ми не маємо і що він мав, чого ми маємо навчитися, дуже довготермінового мислення в нього. Це, напевно, надто складно для нас. Знаєте, ми мислимо термінами тижнів, місяців, в кращому випадку кількох років, а він мислив століттями. Перший пам'ятник митрополиту Андрею з'являється ще за його життя. Перед музеєм, який він створив, він платить стипендії митцям, допомагає сиротам, а ще засновує шпиталь під назвою «Народна лічниця». Там допомагають всім, не дивлячись ні на походження, ні на статки. Уявіть, у сучасних цінах він витрачає на благодійність понад $2 мільйони. Звичне життя художника Олекси Новаківського у мальовничому селі Могила поблизу Кракова навесні 1913-го змінює несподівана звістка. Лист від самого митрополита Галицького змушує митця відкласти пензлі. Чоловік кілька разів перечитує текст і не може повірити власним очам. Андрей Шептицький запрошує його до Львова. Із митрополитом Новаківський особисто познайомився ще у 1909 році, гостюючи на Прикарпатті у свого друга Івана Голубовського. А через 2 роки на виставці художників у Кракові серед сотні робіт увагу Шептицького привернув автопортрет чоловіка з густою чорною бородою. Придивившись, владика помітив, що герой портрета одягнений у вишиванку. У ньому владика впізнав Олексу Новаківського. Митрополит Шептицький з дитинства захоплювався мистецтвом. В родинному маєтку він мав можливість любуватися полотнами всесвітньо відомих художників, розповідає Оксана Біла, заступниця гендиректора Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. До того ж, і сам владика час від часу брав до рук пензля. Замалування мистецтвом він перейняв від своєї матері Софії Шептицької. Коли вони неодноразово бували із сином у Європі, це Париж, це Рим, це Венеція, Мілан, то, власне, Андрей Шептицький, тоді Роман Шептицький, був її проводарем. Він дуже гарно орієнтувався на цей час вже у мистецьких творах і провадив дуже гарні екскурсії. Так само є згадка Софії Шептицької про те, що в дитячі роки Роман Шептицький навіть різьбив. Але перші його такі малюнки, які вийшли з-під його пензля, ми вже ідентифікуємо 1890 роком, коли вже Андрей Шептицький став монахом у монастирі в Добромелі. 1913-го Олекса Новаківський з дружиною прибуває до Львова. Під час зустрічі митрополит робить художнику щедрий дарунок – власну майстерню у розкішному будинку поблизу Свято-Юрської гори. Про таке Новаківський міг лише мріяти. Натомість за це митець має передати свої полотна Національному музею у Львові. Створення музею – це давня мрія Андрея Шептицького. Ще будучи парубком, він почав колекціонувати церковні раритети, ікони та книги. Врешті, у 1905 році у митрополичих палатах владика відкрив церковний музей. Однак колекція постійно розросталась, і владика був змушений придбати для музею окремий будинок – палац нафтового магната Еміля Дуніковського. Дуніковський на цей час мав величезний картярський борг, і цей будинок був заставлений фактично під заставу. І митрополит його купив за 234 тисячі корон. У 1913 році всі ці зібрання, всі ці будівлі, які були придбані митрополитом Шептицьким для потреб Національного музею у Львові, він 13 грудня передає урочистим актом в дар українському народові. Можемо згадати ту саму Третьяковську,
галерею, так? Ми можемо згадати той самий Ермітаж, ми можемо згадати такі безпрецедентні так само приклади у Польщі, але будемо говорити про те, що там це було за умови підтримки держави. В нас це було абсолютно в умовах бездержавності. І становлення такої української культурної інституції, власне, стало одним із кроків до майбутнього суверенітету і до майбутнього становлення української державності. За допомогою Олекси Новаківського митрополит реалізовує ще одну мрію. У 1923 році відкриває мистецьку школу. Історію мистецтва та іконопису для студентів у ній викладає сам Андрей Шептицький. Упродовж 2 років школа входила в структуру Українського таємного університету. І насамперед був створений як окремий факультет, окремий відділ мистецький. І школа стала властиво тим таким осередком цього відділу. Новаківський став, до речі, деканом цього факультету. Його заступником був Осип Корелас, відомий живописець, графік. 2 на місяць відбувалися лекції митрополита Андрея Шептицького, які проходили або в митрополитчих палатах Свято-Юрського собору, або ж у приміщенні Національного музею. За підтримки Андрея Шептицького мистецька школа Олекси Новаківського діяла до 1933 року. Впродовж 10 років існування у ній навчалися близько 100 учнів зі всієї України. Нині церква тримається осторонь від політики. Єпископи не мають мандатів і не виступають у парламенті. Але на початку ХХ століття главу греко-католицької церкви призначають депутатом Сейму без виборів. До його думки дослуховується сам імператор. Поки Шептицький очолював церкву, влада в Галичині змінилась 7 разів. Відень, 28 червня 1910 року. У палаті панів австрійського парламенту мертва тиша. За трибуною глава греко-католицької церкви Андрей Шептицький. На пленарному засіданні владика закликає депутатів підтримати, здавалося б, неможливе – створити для бездержавного народу власний університет. До ідеї митрополита заснувати український виш на території Польщі парламентарі спершу ставляться скептично. Те, що він це питання лобіював в парламенті, це також означало, що він, як ми би зараз сказали, витрясав гроші з урядового бюджету на фінансування цього університету. І він добився, що ці гроші були закладені. Але вибухла Перша світова війна, і це не можна було той проект реалізувати. Початками університету це було закладення Богословської академії, 28-й рік. І він цілий час, всі 30-ті роки, і потім вже навіть в 42-й рік він звертався з проханнями до апостольської столиці, щоб академії надали право присуджувати вчені ступені і стати католицьким університетом. Для нього це було дуже важливо. Тобто ми можемо вважати, що Богословська академія – це початки університету, це початки католицького університету. Сам Андрей Шептицький політиком себе не вважав. Згідно з австрійським законодавством, після того, як владика очолив митрополичий престол, він автоматично став депутатом парламенту у Відні та Галицького сейму у Львові. Колеги-депутати особливо цінували виваженість митрополита, тож досить часто він очолював делегації з українських питань до цісаря Франца Йосифа. Так, за участі Шептицького вдалося домовитися про виборчу реформу, яка мала збільшити кількість українців у Галицькому сеймі. Андрей Шептицький очолював церкву за 4 ворожих режимів і, як виважений політик, намагався уникати конфліктів. Проте не завжди це вдавалося. Коли у вересні 1914-го російські окупанти захопили Львів, то одразу взялися господарювати у місті. Митрополита неабияк тривожило те, що у Російській імперії церква підкорялася імператору. Тож у своїх проповідях владика закликав вірян не переходити у казенне православ'я. За це Шептицький поплатився арештом і відбув 2 роки в ув'язненні у Суздалі. Митрополит ніколи не приховував свого критичного ставлення до тої ситуації, в якій перебуває церква і православна,
і католицька в Російській імперії. Коли прийшли до Львова радянські війська, ми знаємо, що вони спочатку також уникали контакту з митрополитом. В Палаці Святого Юра була виставлена військова сторожа. Митрополит не мав жодних ілюзій щодо радянської влади. Він 30-ті роки дуже різко висловився про радянську владу, про Сталіна, про СССР, про більшовизм, про комунізм. Це дуже цікаві його послання, і абсолютно чітко він пише, що Сталін і це і ті, що навколо нього, що це є горстка злочинців, що це є група злочинців і тому подібне. Тобто він абсолютно розумів, що немає, і він так більше того, він розумів, що дуже є малі надії, малі шанси на співжиття і на порозуміння з цією владою. Андрей Шептицький мав неабиякий авторитет серед українського населення. Без його благословення на Галичині не розпочинали жодної великої справи. Тож, коли влітку 1941-го німецька армія увійшла до Львова, українські націоналісти всіляко намагалися заручитися підтримкою митрополита. З позаранку 30 червня до резиденції Шептицького навідується діяч ОУН Ярослав Стецько та капелан батальйону «Нахтігаль» отець Гриньох. Делегація просить благословення митрополита на проголошення акту відновлення української держави і запевняють, що представники німецької влади начебто знають про їхні наміри. Врешті Шептицький відряджає свого представника, отця Йосипа Сліпого, до будинку просвіти, де уже ввечері того ж дня відбудеться історична подія. Насправді була дійсно, якщо так грубо сказати, афера. Коли відбувалося це на площі Ринок у будинку просвіти, митрополит в той самий час в митрополитчому палаці своєму мав розмову з Гансом Кохом, який був співробітником Абверу. І він йому сказав, що це відбувається зараз. А Кох був дуже вражений тим. І він сказав митрополитові, що насправді жодної підтримки уряду немає. І сам Кох з митрополитчого палацу поспішив на це зібрання. Це була, знаєте, спроба такий, як то, що називається французькою «fait accompli», тобто поставити всіх перед фактом. Підтримавши ініціативу українських націоналістів, Андрею Шептицькому тривалий час закидають із ними співпрацю. Митрополит розуміє, що його просто ввели в оману. Водночас стало очевидним те, що у плани німецьких окупантів, яких населення зустріло як визволителів, ідея української державності не входила. Наприкінці 41-го нацисти створюють у Львові гетто, куди загнали понад 100 тисяч юдеїв. Рабини звертаються по допомогу до голови греко-католицької церкви. І монахи, наче досвідчені агенти спецслужб, починають акцію з порятунку. Скількох людей тоді вдалося врятувати, ми достеменно не знаємо, але лік іде на сотні. Такого собі списку Шиндлера митрополита Андрея досі не існує. Із балкону своєї резиденції митрополит Шептицький часто вдивлявся на північ, адже звуки пострілів долинали аж до Свято-Юрської гори. Львів, травень 1943 року. Посеред ночі в'язень-утікач Янівського концтабору крадеться до Свято-Юрської гори. Рабин Давид Кагане неабияк ризикує, адже якщо він попадеться на очі німецькому патрулю, його розстріляють на місці. Чоловік ледь чутно стукає у вікно резиденції митрополита. Це чи не єдине місце, де йому можуть допомогти. Давид Кагане у митрополитчих палатах уже не вперше. У липні 1941-го, коли у львівському гетто нацисти розпочали акції зачисток, він звернувся до Андрея Шептицького з проханням сховати кілька сотень сувоїв Тори. Тоді ж рабин попросив митрополита вберегти і єврейських дітей. Відтоді за ініціативи Андрея Шептицького розгорнули масштабну акцію з порятунку євреїв. І не лише дітей, а й дорослих. Юрій Скіра досліджує порятунок галицьких євреїв духовенством. Каже, що із серпня 1942-го митрополитчий палац став справжнім Ноєвим ковчегом. На оце подвір'я забігла група євреїв. Їх було близько 30. Митрополит Андрей Шептицький викликав свого секретаря, отця Володимира Грицея, і сказав йому, що він якось вирішив цю справу. На що отець Володимир Грицей сказав: я не знаю, що робити з ними, їх 30 людей, де я їх діну? Де їх заховати так, щоб їх не знайшло СД?
Натомість митрополит Андрей Шептицький хвилинку задумався і сказав: «Сховайте у вашій кімнаті». Через деякий час сюди прибігли німці, прийшли до митрополита Андрея Шептицького і сказали: «Ми будемо робити тут обшук». Митрополит Андрей Шептицький сказав: «Добре, нема питань, але є одна умова, яка вам буде показувати ці всі простори отець Володимир Грицай». Отець Володимир Грицай взяв німецьких офіцерів і почав кожну кімнату їм відкривати. Коли він підійшов до цієї кімнати, відбувся драматичний момент. Він вже вставив ключ в двері, починав його обертати, коли німецький офіцер сказав йому: «Одну хвилинку, скажіть, будь ласка, чия це кімната?» Отець Володимир сказав: «Це і моя кімната». «А, ну то все добре, ми вам довіряємо, ідемо далі». І вони пішли далі шукати євреїв. Зазвичай євреїв, які зверталися за допомогою до Андрея Шептицького, переховували у монастирях греко-католицької церкви. Однак рабина Давида Кагане, який утік із Янівського концтабору, вирішили сховати у самісінькій резиденції митрополита, а саме у бібліотеці. Вдень він читав книги, а вночі ховався в укритті, зробленого зі стелажів. До митрополичих палат Давид Кагане кілька місяців тому привіз і свою доньку та дружину, аби вберегти їх від біди. Але де саме заховали його рідних, чоловік і гадки не має, оскільки місце сховку монахи зберігають у цілковитій таємниці. За вказівкою митрополита Андрея Шептицького іудеїв забезпечували фальшивими документами та надійним потаємним місцем. Керував акцією з порятунку євреїв рідний брат митрополита, отець Клементій Шептицький. Це видається дивовижним, як прості священнослужителі розгорнули цілу агентурну мережу. Мало було сказати: «Я хочу переховати когось, я хочу когось врятувати». Треба було бути готовим, що ти повинен мати фінансовий механізм, як закупити харчі для цього люду великого, так, який ти збираєшся переховати, як ти збираєшся таємно закупити харчі, тому що якщо ти забагато, то сусіди здадуть тебе. І як ти маєш перевести вже готову їжу до тих місць укриття. При Свято-Юрському собору була сформована група жінок, простих мирянок церкви, які готували ці всі борщі, ці всі їжі. Вдома вони казали, що ми йдемо відвідувати своїх знайомих до шпиталю. Справді вони йшли до студентів, передавали ці всі дзбаночки і так далі, і ці всі дзбанки йшли туди, людей годували. Тобто, розумієте, це насправді це колосальний був механізм зроблений. І я хочу ще раз підкреслити, що цей механізм, який зробили оточення митрополита Андрея Шептицького, він ні разу не дав слабинки. Крім того, Андрей Шептицький засуджує жорстокі дії німецької влади і просить не залучати українських поліціянтів до винищення євреїв. А в березні 1942-го він, єдиний із церковних лідерів Європи, звернувся до самого Папи Римського. Завжди виважений митрополит порівнює поведінку нацистів із оскаженілими собаками. Це теж були фантастичні речі. Тому що такого рівня, як митрополит Андрей, в Європі мало хто собі міг дозволити таке робити, то, що він робив. Тобто озвучувати це. Нацисти дуже не любили, коли на цю тему було якесь озвучення. Дуже не любили. Тобто це була така, скажімо, штучно табуйована тема. Німці мали такий розрахунок, що вони не могли його прибрати. Вже тоді, коли він жив, він був, не знаю, скелею. І вони боялися, що якщо вони щось йому зроблять, то це може викликати такий сплеск тут в Галичині спротиву, настільки налаштувати українців проти німецького режиму, що вони не рухали. Кілька місяців рабин Давид Кагане не виходить із митрополитчої бібліотеки. Чоловік у відчаї. Йому здається, що він уже ніколи не побачить своїх рідних. Як раптом до читацької зали заходить його донька. Кагане не вірить власним очам. Невже він знову зможе обійняти свою Рут? Священнослужителі греко-католицької церкви переховують та опікуються євреями до липня 1944 року. Родина Давида Кагане – одна із 4 єврейських сімей, якій вдається врятуватися у повному складі завдяки братам Шептицьким. Підприємець-новатор, щедрий меценат і виважений політик. Здавалося б, між церковними справами, коли митрополит все встигав. Андрей Шептицький мислив глобально і діяв нестандартно. Саме тому він залишається яскравим лідером українців.